питання. Цифри були, але вони не йшли в контрольних цифрах і взагалі не зовсім зрозуміло було. Ну, є цифри, які повинні це плюс це дорівнювати цьому, або п'ята позиція дорівнює там дев'ятій позиції. Ну, там вже певна система є, бо це все йде в сервер, і тобто там контрольні цифри закладені, як і потім сервер просто. Але оскільки ми чітко не могли зрозуміти, скільки бюлетенів отримали, ну, люди, можливо, просто не жувались. Тому, да, нам це тяжко, нам, але ми хочемо знати, були виявлення, тому що перерахунок і закон на цьому наголошує. Можна мені Ні, запусти. Наділько, член окружної комісії 215. Коли врешті здалися всі члени ДНК? Скільки тут, ну, я знаю, сиділи вони? Ні, вони, сказати, що вони здалися, ми тільки зможемо, коли ми отримаємо витяг із сервера, ну, протокол, якби, що цей протокол вже введений на сервер. Тому що вони здали всі вже свої документи, поїхали за уточненими протоколами. Буває, що навіть таких протоколів може бути не отримано. Але люди сиділи у вас тут у залі? Сиділи, тому я ж кажу, тому що дуже багато виправлень. Дуже багато. І, ну, ми не можемо пропустити. В законі написано, не може бути виправлень у першому, другому, та й взагалі в жодному з прем'єрників. Повинні йти контрольні цифри. Тобто є певні умови, які ми дотримувалися, щоб це нам не стоїло. Ми розуміли, що це додатковий час, але ми хочемо бути впевненими, що пройдуть вибори і при любих якихось там непорозуміннях всі наші документи по кожній дільниці, кожна пачка бюлетенів відповідає цифрі в протоколі, і будемо спати спокійно. Цифри різнились? Вони різнились не тому, що писали неправильно. Просто, знаєте, ну, тяжкі вибори і підготовка комісії. Я не знаю, чим це зумовлене. Ми проводили кілька занять. Показували ЦВК, в якому повністю все розписано, але чомусь помилкуємо. Я на нових виборах приймала участь. Чомусь таких тяжких виборів. Можливо, це якісь моральні вибори, не знаю. Але люди там, ну, мемки майже не можуть. Сьогодні вранці, але чітко не можу сказати, коли буде третя доба, і вже тільки пам'ятаю, що світло чи все.